Вітаю вас, шановні колеги. Дозвольте поділитися з вами аналізом проміжних результатів клінічного дослідження INVENT-1, яке проводилося по Україні. Як вже сказала, це було відкрите, рандомізоване багатоцентрове дослідження, ціль якого була порівняти ефективність, безпечність і переносимість двох схем лікування пацієнтів з поширеним деструктивним туберкульозом легенів. Одна зі схем включала виключно пероральні препарати, інша включала внутрішньовенні препарати для лікування туберкульозу. Якщо говорити про ретроспективи, то спроби внутрішньовенного лікування туберкульозу були ще на початку ХХ століття, коли вперше були розроблені основні всім відомі препарати для лікування туберкульозу – ізоніазид, рифампіцин. І ці препарати тривалий час ефективно використовувались, зокрема, у практиці фтизіатричної допомоги в Радянському Союзі. Це було зумовлено наявністю великої кількості лікувальних закладів, санаторіїв. Взагалі, загальна система надання медичної допомоги ту пацієнтам існувала. Але на сьогодні уся медична міжнародна спільнота рекомендує лікувати туберкульоз перорально, і всі види інвазійного способу введення туб препаратів не вітаються. На слайді ви бачите основні гайди, основні міжнародні настанови поважних експертних груп. Так, вони здебільшого всі зосереджуються на пероральному лікуванні, на амбулаторному лікуванні, але внутрішньовенне лікування в цих гайдах також має місце. ВОЗ і CDC рекомендують використовувати внутрішньовенну терапію для критично тяжкохворих пацієнтів, а також для пацієнтів з значущими порушеннями всмоктувальної функції ШКТ. Але є тут певна невідповідність. У країнах, які в рекомендаціях спираються на принципи доказової медицини, доволі часто визначають тільки спорадичні випадки туберкульозу, якоїсь клінічної, практичної, доказової бази в тих країнах нема. З іншого боку, в країнах з високим часом туберкульозу до сих пір не було використання принципів доказової медицини, але клінічного матеріалу в тих країнах багатько. Редактор одного з провідних медичних часописів з туберкульозу відмовився друкувати статтю про внутрішньовенне лікування туберкульозу, аргументуючи це тим, що внутрішньовенне лікування відноситься до нетрадиційних видів лікування. Хоча, як всі ми знаємо, для будь-якої інфекційної, неінфекційної патології на стаціонарному етапі, на інтенсивному етапі доволі часто усе лікування починається саме з внутрішньовенного введення препаратів. Якщо говорити про переваги внутрішньовенного лікування туберкульозу у програмних цілях, по-перше, це найкращий варіант контрольованого лікування, безпосередні спостереження кожної дози, яку отримує пацієнт, точне дозування для кожного пацієнта, довене введення допомагає пацієнту запобігати неприємного зовнішнього вигляду, смаку, запаху ліків, а також процесу ковтання щоденно великої кількості пероральних засобів, препаратів. З іншого боку, внутрішньовенне введення має менше побічних реакцій, пов'язаних з ШКТ. Як я вже казав, на сьогодні стандарт лікування туберкульозу – це пероральна терапія. Негативні ефекти цієї терапії також відомі – це велика кількість таблеток. Жодна схема лікування туберкульозу не складається з монотерапії. Це схеми,
Зокрема, коли йдеться про резистентний туберкульоз, вони містять від 5 до 8 або і більше препаратів. На сьогоднішній день не завжди ми знаємо про якість таблетованих препаратів. До 25% препаратів пацієнти викидають, якщо вони втрачають довірливий контакт з лікарем або медсестрою у зв'язку з зниженням відданості терапії і відсутності 100% контролю за процесом лікування. Із біологічних негативних ефектів можна говорити про зниження всмоктування препарату при взаємодії з їжею або іншими препаратами. Знижується швидкість абсорбції у зв'язку з основним захворюванням туберкульозом. Знов-таки, всі таблетовані препарати проходять через печінку спочатку і частково там руйнуються. На сьогодні нема доказової бази, яка була б показана дослідженнями, які проводилися за стандартами GCP і порівнювали б переваги та недоліки введення різними способами туб препаратів до різних категорій пацієнтів. Літературний пошук вказує на велику кількість спорадичних досліджень, кейс-контроль досліджень, публікації клінічних випадків, публікації щодо впливу проблеми малабсорбції або впливу зниженої концентрації туб-препаратів на ефективність лікування. Знов-таки, всі ці дослідження незначущі за обсягом і не можуть вважатися повноцінною доказовою базою. Що таке дослідження INVENT-1? Це саме велике дослідження в українській фтизіатрії, яке виконувалося за стандартами Good Clinical Practice, і планувалося включити до нього 318 пацієнтів із 9 клінічних баз України. Загальна тривалість мала бути 18 місяців, період проведення з 2017 по 2019 роки. Ціль дослідження була проста – порівняти ефективність, переносимість і безпечність внутрішньовенних туб-препаратів у схемах лікування у порівнянні з пероральними видами фармакотерапії туберкульозу. Сам дизайн дослідження виглядав отак. На слайді вказані кількості візитів, також вказані такі параметри, як частота візитів і період спостереження за пацієнтами. Якщо говорити про первинну кінцеву точку, головну гіпотезу дослідження, то виходячи з того, що внутрішньовенне введення туб-препаратів забезпечує 100% біодоступність, нівелює індивідуальні особливості ШКТ пацієнта, і при внутрішньовенному введенні створюється максимальна можлива концентрація препаратів у тканинах і крові, наша гіпотеза була такою. На візит 4, що відповідає 30 отриманим дозам туб-препаратів пацієнтам, у групі інвазивної терапії, інфузійної терапії, абоцилювання, тобто кількість абоцильованих пацієнтів буде значно більше у порівнянні з групою, яка отримувала лікування тільки пероральними формами. Вторинні і кінцеві точки ефективності. Ми визначили їх таким чином. Це час до досягнення негативного результату аналізу на МБТ шляхом мікроскопії та посіву і комбіноване процентне співвідношення пацієнтів з негативним аналізом на МБТ і клінічним покращенням, а також рентгенографічною регресією туберкульозних змін через 2 місяці після початку лікування, після прийому пацієнтам 60 доз кожного з препаратів інтенсивної фази.
говорячи про критерії включення, вони представлені отут, на цьому слайді. Це чоловіки і жінки, вік 18-65 років включно. Пацієнти з діагнозом туберкульоз легенів. У пацієнтів мав бути принаймні один позитивний результат мікробіологічного дослідження на МБТ. Рентгенологічно встановлений за необхідністю, підтверджений на КТ результат, такий як порожнина, деструкція легенів, поширений процес з охопленням більше двох сегментів легенів. Для жінок з репродуктивним потенціалом це негативний результат аналізу на вагітність, інформована згода, спроможність пацієнта на адекватну співпрацю, пацієнти з негативним аналізом на GeneXpert і МТБ-РІФ. Щодо критеріїв виключення, то виключалися пацієнти, в яких по результатах дослідження мокротіння є стійкість до рифампіцину, вагітні, лактуючі пацієнтки, пацієнти з епілепсією, важкими психозами, поліомелітом, супутніми хворобами, в стадії декомпенсації, ВІЛ-інфекція, непереносимість будь-якого з апаратів у дослідженні. На сьогоднішній день ми проаналізували результати лікування у 109 пацієнтів. Із 109 пацієнтів проміжний аналіз охоплював дані 72 осіб. Кількість тих, хто вибув з аналізу, складали 37 пацієнтів. Основні причини – резистентність до препаратів першого ряду, яка була виявлена після включення пацієнтів до дослідження. Відсутність даних по посіву – 16 пацієнтів. Інші причини – 7 пацієнтів вибули з інших причин. Якщо порівнювати первинну кінцеву точку в обох групах, як ми бачимо на цьому слайді, ефективність абоцелювання в обох групах на момент 30-ї дози препаратів, отриманих пацієнтами, складала приблизно однаковий відсоток – 34,2% в групі інфузійної терапії і в групі таблетованих – 35%. Якщо говорити про вторинні точки щодо ефективності, то тут різниця значно більша. На момент отримання пацієнтами 60 доз у групі інфузійної терапії відсоток абоцельованих складав практично 58%, а в групі таблетованих форм – 47%. Якщо говорити про час до досягнення негативного результату аналізу на МБТ, то у групі інфузійної терапії цей показник також був більш значущим, ніж у групі пацієнтів, які приймали тільки пероральні форми. Щодо комбінованого відсоткового співвідношення пацієнтів з негативним результатом аналізу на МБТ і клінічним рентгенологічним покращенням, то тут у групі інфузійної терапії ми також отримали кращі результати у порівнянні з пацієнтами на паральних формах. На цьому слайді ми бачимо розподіл пацієнтів за формами туберкульозу в групах. І ми бачимо, що в групі інфузійної терапії відсоток пацієнтів з інфільтративним і дисемінованим туберкульозом був практично ідентичним. В групі таблетки є незначний зсув у бік підвищення серед пацієнтів з інфільтративними формами, що було зумовлено процесом рандомізації. Це абсолютна випадковість. Якщо говорити про форми туберкульозу і досягнення результатів у групах, при інфільтративному туберкульозі на момент прийому 60-ї дози препаратів у групі інтенсивної терапії, інфузійної терапії, де динаміка абоцелювання була набагато більшою, ніж у групі таблетованих препаратів, на цьому слайді ми бачимо, що на 45-му
на 45-й дозі на 5-му візиті практично всі пацієнти в групі інфузії були обезцільовані. У групі таблетованих препаратів 14% пацієнтів з усіх включених в аналіз були обезцільовані тільки на 60-й дозі. При дисемінованому туберкульозі ми бачимо інший розподіл. Хоча, знов-таки, в групі інфузійної терапії ефективність була вищою. І кількість табацильованих пацієнтів була більшою, ніж у групі пацієнтів на таблетках. Якщо коротенько робити висновки з цих попередніх представлених даних, то напрошується висновок про те, що контроль за лікуванням пацієнта – це краєугольне каміння ефективності хіміотерапії туберкульозу. Якщо ми повернемося на слайд з результатами за первинної кінцевої точки, де ми бачимо практично ідентичну ефективність абоцилювання в обох групах, то ми можемо сказати тільки те, що і у групі інфузії, і у групі таблетованого лікування був дуже жорсткий контроль за прийомом пацієнтами препаратів, чого в реальних клінічних умовах, як правило, досягти неможливо, тому що пацієнт йде на амбулаторне лікування, доволі часто немає необхідних ресурсів для контролю прийому пацієнтам кожної перорально дози препарату, що знов-таки зумовлює високий показник абоцилювання на першому місяці терапії у пацієнтів в умовах дослідження. Виявлена тенденція щодо більшої ефективності лікування туберкульозу з застосуванням внутрішньовенних до препаратів у інтенсивній фазі. І також у подальшому ми плануємо провести аналіз віддалених результатів і впливу обидвох схем терапії на частоту рецидивів процесу. Дякую.